Доброго вечора! В ефірі програма «Шоурум» та я, її ведуча, Вікторія Німець. Багато дівчат в дитинстві мріють про кар'єру акторки, моделі, співачки та й велику сцену загалом. Тому сьогодні ми поговоримо про життя творчих людей. Чи є професія актора легкою та як готуються актори до вистави. А розпочинаємо програму із сюжету про фешн-подію, яка днями відбулась в Ужгороді. Сьогодні я запрошую вас відвідати модну подію нашого міста, котра відбувається уже втретє. І побачити колекції не тільки найбільш талановитих дизайнерів з усієї України, але також із Грузії. А також сьогодні можна буде придбати речі у модному шоурумі. Із організатором показу Ukrainian Fashion Bazaar Ольгою Мікулею. Доброго дня, Ольга. Розкажіть, будь ласка, про ваш показ. Як це відбувається? Чи виправдались ваші очікування, побажання? Ну, в принципі, сподіваюся, що виправдалися. Це свідчить, напевно, прихід цієї публіки, яка до нас з'явилася. Дуже приємно було бачити мера міста вчора у нас на показі. І, звичайно, напевно, оцей елемент етніки і спогад, скажімо, про національні костюми Закарпаття теж дали свою родзинку до цього показу. Дуже приємно бачити дизайнерів з Грузії, які до нас завітали, теж своїми чудовими колекціями, надзвичайно. І, звичайно, наші українські дизайнери не менш хороші, теж з цікавими колекціями, що в етностилі, що в сучасному стилі. Абсолютно, в принципі, задоволена всіма учасниками. На вас бачу сукню одного з відомих українських дизайнерів. Розкажіть трішечки про неї. Це сукня українського дизайнера зі Львова, Тетяна Каліта, її бренд Тата Каліта. Ми попросили її зробити колекцію саме в етностилі. Вона вперше працювала в цьому стилі, але, скажімо, очікування виправдали себе. Так, сукня теж дуже гарна, дуже оригінальна, святкова. Її можна одягнути і на вечір, і в день, і на якісь, скажімо, паті. І тому сьогодні я, скажімо, її так рекламую, представляю. Дуже мені приємно, що мені дали таку честь. Мені взагалі все сподобалося, дуже було гарно. І такі покази, я думаю, вони тільки стимулюють наші таланти показувати, проявляти себе і дарувати нам тільки красоту і радість. Это наш первый совместный показ на Украине с
Тінат Інмагалашвілі із Сакебузаладзе. Я обувной дизайнер, и я в восторге от Украины первый раз в Ужгороде. Было все на высшем уровне, и я хочу спасибо сказать Ольге. Моя обувь исключительно делается в единичном экземпляре, и в этой случае, в конкретной случае с Тинатин, я разрисовала ее собственными руками. Я художник по образованию, поэтому в каждой обуви у меня была своя история, так сказать. Там глазки были, если вы заметили, вот, и были своего рода настроение, потому что коллекция Тинатин называлась чисто женственная такая женственность, и она сама об этом все расскажет. А с Экобузаладзе это более практичная обувь, более молодежная, более casual, так сказать. Коллекция моя всегда такая классическая, женственная, но и строгая. Вот коллекция называется «Секрет женщины». В чем заключается секрет сильной женщины? В том, что концепция такая, в том, что всегда сильная женщина не теряет свою слабость. И слабость – это как бы оружие для каждой женщины, чтобы своей слабостью достичь такие вершины, которые только для мужчин, понимаете? И вот в этом заключается секрет сильной женщины, что она всегда и слабая, и очень сильная. И вот при этом сочетание таких тонких и строгих тканей создает ощущение, что это какая-то середина, как бы нейтральная сторона сильной и слабой стороны. Будь ласка, ви купите щось за підсумками сьогоднішнього заходу, щось вам сподобалося, впало до ока, також хочу-хочу моє. Да, хочу-хочу. Світлана Златич, колекції Світлани Златич. Яку саме сукню? Цю білу, літню, дуже красива. І в Ужгороді у нас є така талановитий дизайнер Світлана Златич. Прекрасні руки, прекрасна людина. А по ціні, вже ви дізнавалися, яка вартість на цю сукню? Не збентежить вас, якщо вона буде трохи вищою, ніж очікуєте? Бо дуже подобається. За будь-які гроші? Ну, не за будь-які. Звісно, що не за будь-які. Чи плануєте взагалі наступний показ? І наскільки я знаю, це втретє у вас відбувається така подія. Чи буде вона далі продовжуватися? Ну, в принципі, плануємо це зробити на постійній основі два рази в рік, так як стандартні покази за кордоном, ну і в Україні, звичайно, це Ukrainian Fashion Week та всі решта. І ми намагаємося дотримуватися тих же традицій. Сподіваюся, що наступний показ ми теж організуємо десь вже осінь. Я вам дякую і бажаю наснаги, натхнення на створення іще таких модних подій в нашому місті, що дуже потрібно. Дякую дуже вам за інтерв'ю. Дякую. Тож, сьогодні ми побачили багато цікавих, неординарних та креативних колекцій. Мені сподобався Ukrainian Fashion Bazaar. А вам? Ми побачили сюжет про модний захід, який відбувся цими вихідними в Ужгороді. А зараз до мене в студію завітали почесні гості. Це заслужений артист України Михайло Фіщенко, заслужений артист України Степан Барабаш, а також Дар'я Горшкова, дебютантка театру. Доброго вечора, дякую, що ви завітали сьогодні в шоурум. Михайло, наскільки я знаю, зовсім нещодавно ви отримали дуже почесну відзнаку і нагороду звання народного артиста України, з чим я вас і вітаю.
дякую. Я вам дуже дякую за народного артиста України, але це ще не на часі, поки що тільки заслужений артист заслужений, України. Так, але з часом, може, Бог дасть, з вашою легкою руки. Так, так, це на майбутнє. Як ви розпочинали свою кар'єру? Ой, як всі актори, я прийшов до театру після закінчення Харківського державного інституту культури, зустрівся з головним режисером і зібралась художня рада, де я читав монологи, співав пісні, танцював, і потім засідання художньої ради і вердикт, рішення має право бути в нашому театрі. Так воно почалося. Я з 1999 року актор Закарпатського, вже тепер академічного, обласного, українського, музично-драматичного театру, вже тепер імені братів Шерегії. Якою була ваша перша вистава і перша роль? Перша роль була «Косніки Фурейдак» в опереті «Танго для тебе». Оперета, драматург, ну, лібретто і музика, автори якої є брати Шерегії – Євген та Августин. Це була роль простака, це комедійна роль. Треба сказати про те, що я не готувався як опереточний актор, для мене була це велика відповідальність. І там була ціла історія, якось сталося так, що я фактично у потяг, який вже рухався, вистава випускалася, я прийшов майже під завершення. Але я дуже хотів грати на сцені, я не давав шансу, в принципі, своїм партнерам. Я не вмів танцювати, я і не співака великий, скажімо так. Я займався, я ходив на тренажі, я готувався. І, в принципі, я вдячний нашому головному режисеру, народному артисту України Анатолію Юхімовичу Філіпову за те, що він все ж таки вибір зробив, саме поставивши мене на прем'єру. І треба зазначити, що за цю виставу, за цю роль Косніки Фурейдака, і разом там, правда, була потім роль Свирида Петровича Глохвостого, я майже через один рік отримав лауреатство в номінації «Найкраща чоловіча роль». От саме за ці свої роботи. Тобто ви відразу так почали? Я успішно. Так одразу почав і все. Степане, а ваша перша роль? Це дуже давно перша було. Перша вистава. Пригадайте. Ну, пригадати не так складно. Всього 31-й рік пішов. Ще майже дитина, в принципі. Так, звичайно. Перша роль, ну така, скажімо, тому що всі молоді актори починають з масовок, з епізодів. Моя така найбільша, я б сказав, вагома роль була, це по Лесі Українки «Лісова пісня». Я грав Лукаша з народною актрисою Ларисою Білак. Вона була мавкою. Ну, це була така дуже для мене значна, велика роль. А так, в принципі, я теж характерний актор. І мені діставались, як правило, такі комедійні всякі такі ролі. От. Хоча, як показує досвід життя, що ніхто не знає, що буде завтра. Сьогодні ми здали нову виставу, і я там зіграв дуже серйозного дядька, правда? Дар'я, ви дебютантка саме цього театру чи на сцені загалом? Цього театру, ну і думаю, на такій сцені, так. Ну, далеко заходити не треба. Це моя перша роль, вагома роль і дуже серйозна роль, над якою я добряче попрацювала, гадаю. І мені дуже приємно, що мені довірились. І так, ми сьогодні здали цю виставу, і я пишаюся всіми нами, всім, і режисером, і Степаном, і всі, хто були задіяні, костюмери, освітлювачі. Всім дуже подобалася ця вистава, тому, я гадаю, ми зробили дуже гарну роботу. Я перепрошую, так. Я просто хотів би додати, вона в нас дівчинка скромна, але сьогодні, власне, після здачі вистави відбулася художня рада, на якій 100% всі відмітили, що це просто подія відбулася, це відкриття для нашого театру. Дар'я зробила шикарну роль,
Я запрошую всіх глядачів до нас на виставу «Круті віражі» на малу сцену. Тобто вона молодець, перспективна, талановита, надзвичайно талановита дівчинка. І я гадаю, що на неї чекає велике майбутнє. А я хотів би додати, що головний режисер нашого театру сказав, я дуже шкодую, що не я зробив це відкриття, а ви Михайло Івановичу, але мені було приємно це чути. Я вас вітаю, це успіх, я вважаю. Скільки людей, ну я вже почула від вас частково, Дар'я, так, що велика команда взагалі працює над створенням вистави, хто це і які їхні ролі, це костюмери, це гримери, що це за люди? Ну, в принципі, весь театр створений для того, щоб ввечері там запалювалося світло, люди приходили, сідали в залу і насолоджувалися мистецтвом. В театрі працює велика безліч цехів. Це і столярний цех, це і слюсарний цех, електрики, сварщики, пошивочний цех, це технічна служба, гримери, реквізітори, гримери, костюмери, бутафори, художники. Але все починається з задуму вистави, підбору матеріалу, який береться до роботи. Це, в принципі, частина, над якою працює режисер-постановник. Він створює цю постановочну групу, яку, перш за все, підбираються актори, які можуть втілити те бачення, яке є у режисера, і потім збирається постановочна група. Хто буде художником-постановником, хто буде по мережам, і всі цехи театру підтягуються під цей процес. Театр створений для того, щоб головна продукція театру – це вистава. І всі на це працюють. Ну, багато жінок в дитинстві, будучи ще маленькими дівчатками, мріють про професію акторки, так? І, звичайно, можливо, коли ти просто приходиш подивитися на виставу, то це все виглядає, ну, гарно, але, мабуть, мало хто уявляє, що за цим стоїть, скільки роботи над собою, і скільки людей над цим працюють, і скільки часу навіть потрібно на підготовку вистави. І взагалі от хотілося б почути вашу компетентну думку, так? Наскільки важлива саме оця освіта за фахом? Чи вона потрібна? Чи все ж таки достатньо мати просто природні здібності і дані для того, аби стати актором? Ну, давайте Дашу запитаємо, бо то вона ж дівчинка. Ти мріяла, Даша, в дитинстві стати актрисою? Так, мріяла, дуже мріяла, собі уявляла. Ти прагнула слави? А потім я вирішила поступити в університет і навіть уявляла, але на акторку кіно. Вже все, думала, Голівуд там за горами. В каблуках перед дзеркалом. Не без цього, але взагалі, так, я вважаю, що освіта потрібна. Мені дуже багато чого дало. Я провчилася 4 роки. Але, звісно, якийсь талант, він потрібен, але я переконана, що талант – це 5% від всієї роботи. Навіть так. Це треба трудитися, робити, робити, старатися. І, знаєте, я говорила про освіту. Там я багато чого навчилася, тому що я вважаю, що акторська майстерність – це людина працює своєю психоемоційною системою. І це дуже важливо. Важливо грамотно передавати ці відчуття і емоції, і не перебільшувати, і розуміти, що ти працюєш з собою, і потім, щоб не пошкодити свою психоемоційну систему, для цього і придумали певні техніки акторські. Для цього вони існують, щоб потім не нашкодити собі отут і в серці. Продовжуючи, безумовно, це дуже добре, якщо є базова якась освіта. Людина має уяву, що вона тут робить, для чого вона сюди прийшла. А то, що люди гадають, що ой, вийшли там хі-хі, ха-ха на сцені, за це їм платять гроші. Ясна річ, ніхто не бачить, яким шляхом, яким потом, якими нервами обходиться ця кінцева продукція наша, ця вистава. Але
З одної сторони, це наш вибір, це наше життя, ми до цього звикли. Маляр, який приходить, чи там будівельник наносить цеглу і так далі, він, напевно, звикає до цього, для нього це стає буденністю. І саме головне, це наш кінцевий результат. Всі служби, про які ми щойно згадували, вони, ясна річ, працюємо ми всі на один результат, на випуск вистави, щоб глядач прийшов і не задавався питанням, а що вони дотепер робили, там танцювали, співали, вміє танцювати, не вміє, болить нога, не болить, нікого не цікавить. Хоча, до речі, є такий факт, підтверджений вже неодноразово і багатьма, що коли людина, коли актор виходить на сцену, у нього перестають боліти зуби, гланди, вухо, я не знаю. Очевидно, організм настільки збирається, концентрується, нервова система настільки збуджена, що він забуває про ці всі штуки і віддається, так мовити. Ну, є таке ствердження, що сцена лікує. Це дійсно так. Виходиш на сцену і все минається. Головна боль, чим би вона не була покликана, або зловживанням алкоголю напередодні, або якимось такими життєвими ситуаціями. Даша говорить про те, ну, відчувається дівчинка з освітою, про психотехніки, такі, ви знаєте, такі є, слова класні, є таке розуміння, можна теж трішки додати до того. Є такі два певні розуміння, перспектива ролі і перспектива актора. Чим воно відрізняється? Перспектива ролі, персонаж не знає, чим закінчиться історія, яка розігрується. Персонаж не знає його перспектива. А от перспектива актора, актор знає, тому що він читав п'єсу, він пройшов постановочний цей шлях. От. І тут треба, тут важливо зуміти правильно розставити свої сили, щоб вийти на якийсь фінал чи кульмінацію підготованим. Тому що якщо є якась конфліктна ситуація, то в житті ми можемо одразу видати на всі 100% свої емоції, почати сваритися. А ми розуміємо, що ми повинні повести за собою глядача до якоїсь певної розв'язки. От тут такі речі. Тому ну, освіта потрібна. А взагалі театр з приводу того, що лікує сцена, я чомусь пригадав, скільки це років було тому, ми поїхали на фестиваль до Чернівців. Ми грали «Тітушка Чарлей». Здравствуйте, ваша тітя. Угу. «Тітушка Чарлей». Настільки ми класно пройшли на цьому фестивалі, хоча журі якось критикувало нашу виставу, але вони одностайно прийшли до того, що по оплескам, це був 6-й чи 7-й день фестивалю, вони сказали, що в принципі по оплескам вони займають перше місце, тобто наш театр. І там у них є така класна річ, це називається обговорення на канапі. Перед виставою, в антракті, йде трансляція по фоє театру, що, шановні глядачі, хто має бажання обговорити виставу, зустрічаємось, вони розказують, де це повинно відбуватися. Там стоять стільці для глядача, акторів садують посередині актори розташовуються, журі попереду сидить, і там така умова, актори вже не мають права говорити. От ми прийшли, ми повинні вислухати думку. Степан Васильович якраз і грав тітушку, тітоньку. І там була така ситуація, дівчина, ну молода дівчина, можливо десь до 30 років, нас критикували, і вона російською мовою говорить, каже, ребята, говорить, в моїй житті, говорить, вот настолько все сложилось как бы не очень хорошо, говорит, у меня были мысли о суициде, поверьте мне. После вашего спектакля я понимаю, что все это мелочи, что в жизни есть много прекрасных моментов. Большое спасибо вам, вы меня зарядили совершенно по-новому, перезапуск всей моей нервной системы. То есть, ну, мені здається, кращої похвали для актора взагалі не може існувати. Думка журі – це виважена, вона має право на існування, беззаперечно. Це професійна оцінка, а це оцінка глядача, який просто прийшов подивитися виставу, прийшов від якоїсь безвиході, від якоїсь скрути прийшов. Людям подивився. Не вистачає емоційного заряду. Театр до речі, емоції. До речі, хотів би сказати, що, власне, здавалось би, якийсь парадокс. В Україні війна, а в театр почали ходити більше людей. Це трошки навіть дивно, з одної сторони, так? Тому що такі проблеми в державі, дасть Бог, воно скоро закінчиться, ці проблеми перестануть у нас існувати. Але, як не дивно, людям не вистачає, власне, якоїсь цієї енергетичного зв'язку чи якоїсь такої. І, власне,
підбір. Зараз ми розкажемо про нашу виставу, яка вийшла буквально сьогодні, ми здавали на художню раду. Ми розказуємо людям, ми вибираємо певну історію, режисер вибирає з нами, там хтось радиться, хтось не радиться, але ми знаходимо однодумців, які будуть приймати участь у цій виставі. Ми знаходимо такий матеріал, який, безумовно, в першу чергу нас хвилює, і ми цю історію розказуємо людям. Історія нашої конкретної вистави, про яку ми зараз будемо говорити, наприклад, «Круті віражі», про неї Михайло Іванович пізніше розкаже, там концепції, всі справи, там, які пов'язані, про які можна говорити. От. Але ми, власне, хвилюємо якимось чином людей, і це віддача від людей, оця от енергетика, яка гуляє між нами і глядачами, тим паче це дуже відчутно на малій сцені, коли глядач поруч, отак за метр, за півтора сидить, і ми відчуваємо, аж пашить навколо нас. Тобто, очевидно, ми робимо свою справу, це комусь потрібно, і ми стараємося, щоб не розчаровувати людей в цьому, власне. Ну і гастролі, безумовно, гастролі показують, що ми, як звикли казати в Києві, периферія. Наші ж однокурсники працюють в Києві, в Тернополі, в Рівному, кругом-кругом. І не дасть Михайло Іванович збрехати, нам співали дифирамби в Києві. От ви такі молодці, ми тут уже зв'язди, ми тут уже зазнались, ми такі столічні, а ви приїхали, пашете, молодці. І це теж, коли колеги дають тобі якусь певну оцінку, це теж, так скажемо, непогано. Не зря їдім хліб. Я вас, то ви згадали про малу сцену. Я би хотіла, щоб ви трішки розказали, наскільки я розумію, то це ви були ініціатором і її засновником, коли і з чого вона розпочалася, з якої вистави і загалом який її формат? Ну, треба дотриматися, скажімо, субординації. Реалізація цього проєкту стала можливою з приходом нового директора Марюхнича Василя Васильовича. Це директор, який нарешті почув нашу ідею, яку ми плекали, виношували, мріяли про це. Він сказав, ну, в принципі, можливо, давайте будемо робити. А нам більшого і не треба було. Ми охоче взялися до справи, і ми і ходили, зверталися і до спонсорів. Дуже багато ужгородців відгукнулися на наші пропозиції. Нам допомогли зробити світло. Це дуже важко зробити кероване світло. Люди, які з цим пов'язані, вони це знають. Нам допоміг Михайло Буланов, ми йому дуже вдячні, завжди будемо дякувати цій людині, яка знайшла технічне рішення, як це зробити, і більш того, він допоміг це зреалізувати і до сьогодні допомагає. Нам допомогла Мирослава Каламуняк, вона просто нам подарувала драпіровку, скажімо, це дуже дорога річ, зробити чорний кабінет в балетному залі. Театр не дуже, скажімо, прибутковий. Я перепрошую, запрошуємо її на нашу виставу. Обов'язково. І ми їй дуже дякуємо. І, в принципі, знову ж таки, все вирішував підбор матеріалу, підбір п'єси. Мій принцип, я завжди даю читати п'єси акторам, от вони читають, їм скидаю по електронці. І коли починають мені телефонувати і говорити, що о, всю ніч не спав, так зачепило, перейняло, це можна ставати до роботи. Для мене особисто дуже важливо, щоб зі мною працювали люди, які хочуть зі мною працювати. Дуже важко вести людей за собою, якщо вони не хочуть туди йти. Це майже неможливо. У нас це дуже демократично. Хочемо, працюємо, якщо кожен має змогу сказати «дякую, я не відчуваю себе в цій ролі» або «я…». Це основні принципи. І ми починали нашу виставу «Спадкоємець», це теж французький драматург Лео Еммануїл Ман. Ми починали цю п'єсу, в принципі, на добровільних засадах. Не було наказу по театру. Ми збиралися вечорами і робили, працювали. Якось директор зайшов на репетицію, подивився і сказав, це моє право на життя. Тобто було спочатку домовлено, що ми покажемо, ну, скажімо, таку
такий був експеримент. Да. Зробимо здачу на художню раду, якщо воно піде. Тоді директор десь на середині процесу прийшов до нас на репетицію, подивився і сказав, все, ми запускаємо це в роботу, це буде гратися. Був виданий наказ, задіяна була багато молоді, ну і наш авторитетний актор Степан Васильович Барабаш, який став заслуженим артистом на той момент. І 24 квітня відбулася прем'єра. Можна сміливо стверджувати, що це був вибух у соцмережах, у Фейсбуці. Люди почали писати, звертатися, як ще можна це подивитися. Існує певна інтрига, тому що мала сцена не може помістити велику кількість глядачів. 70-75 місць. Дуже багато друзів, надзвичайно близьких друзів, ще й досі не подивилися першу виставу «Спадкоємець». Тепер вони намагаються придбати квитки, і ми не дуже можемо допомогти їм у цьому на прем'єру сьогоднішньої вистави, яка відбудеться 8-9 квітня на малій сцені. Це зовсім інша акторська техніка, це зовсім інше відчуття, коли глядач ось так біля тебе, а буває навіть і ближче. А ми актори, які звикли працювати на величезній сцені нашого театру, де потрібен посил, ми навчені голосно говорити. Ну, от тут треба це було над цим працювати, все це знімати. Перша вистава робилася у Великій Любові, в такій творчій атмосфері. Ми і самі монтували декорації, і самі переробляли. Перша здача на художню раду, ми зробили висновки, ми багато що переробили на прем'єру. Це був процес, в який ми були закохані. Ми отримали величезну насолоду, ми не відчували втоми. А досвід показує, що, в принципі, людина забуває про якісь негаразди, про якісь труднощі, коли є результат. Побідітелі не судять. Постановка вистави – це як битва, яку ми не маємо права програти. І ми все для цього робили. Тепер наступна вистава. Ви вже заінтригували, мені надзвичайно цікаво почути. Наступна вистава, на жаль, ми не можемо говорити, доки не відбулася прем'єра на глядача, ми не можемо говорити про сюжет цієї вистави, ми можемо говорити про якісь там проблематику цієї нашої вистави «Круті віражі». Слід зазначити, що драматург Еріка Су це надзвичайно впливова, активна людина. Йому в березні, 30 березня виповнилося 61 рік. Він сценаріст. За його сценаріями знято більше десятка фільмів. Він режисер. Він особисто поставив 4 фільми, я точно знаю, повний метр. У нього грають такі актори, як Жан Рено, наприклад, у головній ролі. Він пише або бойовики, або його цікавить тема подружньої зради, адюльтер. Маса, велика кількість п'єс, написана їм, саме присвячені темі подружньої зради. Як говорить Еріка Су, я готовий почати писати п'єсу, почувши будь-яку історію, якщо я відчуваю, що це могло трапитися саме зі мною. І тоді я сідаю до пера і починаю працювати над п'єсою. А це тема, яка буде існувати і через 200 років. Що може бути, в принципі, цікавіше, ніж заглянути у стосунки якоїсь сім'ї, яка поруч, родини. Адюльтер – це дуже інтригує, це постійно посилює розвиток інтриги, і ми не знаємо, чим буде завершена наша історія. Вистава про відповідальність за любов і за сім'ю. Наш герой П'єр, його звати, це солідна людина, по п'єсі йому 55, але ми не відходимо від паспортних метричних даних нашого Степана Васильовича, ми трішки зменшимо, він набагато молодший. Це людина, яка живе в Парижі, має сім'ю, красуню дружину, має сина, має роботу, має вплив, має якийсь соціальний статус. Але зрештою, відправивши дружину і сина на відпочинок, він хоче скористатися тимчасовою свободою і знайомиться в сусідньому барі з молодою юною особою, яку приводить до себе в дім. Він в очікуванні еротичної насолоди. Він очікує від вечора романтики, він запалює свічки. І все б воно майже так і було, якби раптом на нього не чекав перший крутий віраж. Наша героїня перетворюється, і тут ми вже повторюємося, ми ставимо 3 крапки. Друзі, хочете побачити, хто зна, що почути, далі буде. Заінтригували. Кого вона перетворюється, наша героїня. Я вже заслухала. Треба придбати квиточок і прийти до нас на виставу. Як би не було
Як би це не звучало, можливо, і не дуже гарно, але все ж таки ми залежні. Театр треба любити через касу. От, ми не така потужна фінансова установа, ми не займаємося офшорними якимись справами. От, і тому ця невеличка підтримка фінансова від нашого глядача, від того, хто нас любить, хто нас шанує, хто хоче піти в театр. Тим більше мала сцена має обмежену кількість місць. Треба заздалегідь дбати про можливість туди потрапити. Маленька вставка, крупним планом. Я обіцяв запрошення, я зроблю. Наскільки вам легко було вжитися в цю роль і як ви готувалися до неї, і чи вона вам близька взагалі? Давайте ми Дашу запитаємо. Так, ну давай. Ну, коли мені дали почитати сценарій, я була дуже задоволена, що в мене в руках такий сценарій, така п'єса, і що в мене є шанс зіграти таку роль. Чудесна роль. Я вже казала, що це великий подарунок, що для акторки такої молодої, як я, такий матеріал – це дуже відповідально і дуже круто. Просто дуже круто для практики, для самовдосконалення. Роль давалася… Легко. Ну, так, може легко, але деякі моменти, звісно, не дуже цілком, але це робота. Це нормально, що ти шукаєш, і все час від часу ти повторюєш, і воно все накатується. Можна справитись з любою роллю, головне, щоб було бажання. Ми з Михайлом Івановичем бачили Дашки страшне бажання, цей блеск в глазах, ця зацікавленість, і вона хапає на ходу, на люту зауваження, і вона швиденько включається. Ми просто були в захваті, щоб, не дай Бог, не вректи. Тобто, якщо є бажання, можна це зробити. Ясна річ, що ми це довго відпрацьовуємо, інколи зупиняємося на, казалось би, якихось дрібницях. Щось проходить легко, проскакує, щось важко, але ми, в принципі, я вважаю, що добилися певного результату. Трошки ще, напевно, шліфанемо, от, глядач нам допоможе, тому що реакція теж, це дуже важливо, розумієте, уточнимо всякий момент і все буде гаразд. Якщо так заглянути за лаштунки, так? Наскільки цей процес, наскільки він складний? Адже навіть коли ми дивимося фільми, так, скільки дублів буває, як от правильно пропрацювати цю емоцію, передати її, як зрозуміти, що от це саме от так повинно бути? У нас важче, ніж в кіно, тому що в кіно зупинили кадр, вивчили півсторінки тексту, зіграли красиво, да, пішли далі. А нам на протязі півтори години, в даному випадку, наприклад, тексту багато, і це треба видати одним моментом. Прожити. Прожити його. І є багато тонкостей. Це не просто розказати текст. Його треба пропустити через себе, через свою нервову систему. І не просто отак от текст розказав, як віршик у третьому класі. Да? Його ж треба і так прожити, і так прожити. І, ну, тобто, це складно. Це складно. Всіх секретів відкривати не будемо, нехай люди просто бачать нас. Ну, потім ще складно тримати те, що називається в театрі другим планом. Розумієте, якщо розбирати виставу, вона починається, ну, з якоїсь певної події. В нашому випадку герой з'являється з молодою дівчинкою у своїй квартирі. Але вистава почалася, історія почалася багато років тому назад. І це вже, скажімо так, все формується фабула, те, що почалося набагато раніше. І от боротьба сюжету і фабули і породжує інтригу. Глядач не розуміє поведінки героїні, що її керує, що її мотивовує бути саме такою. І тільки в кінці все сходиться в одну точку, всі лінії конфлікту. От, і тримати другий план, розуміти, і тоді, коли відбувається фінальний монолог, тоді, коли йде розв'язка, глядач починає таке осмислення відбувається, все становиться на свої місця. Ось в чому, як то кажуть, була зарита. От.
тому це не так просто правильно вибудувати все, витримати, пережити. Актор завжди хоче піти на поводу у глядача, який спонукає його до того, аплодує, але треба дозовано розкласти оцю перспективу ролі, довести до фінальної точки, до кульмінації, до найвищої точки у виставі. Нам здається, як сьогодні показала здача, ми на вірному шляху і нам це вдалося. А якщо подивитися, в принципі, репетицію, то це і не дуже цікава ситуація. Іноді це сперечання, спори, сльози, суперечки, з'ясування. Даша дуже класна актриса в тому плані, ну, стільки питань, скільки вона мені задавала, ну, фантастика. Але приходить розуміння, що людина хоче докопатися до суті. Вона займається глибинним бурінням цієї ролі. Розумієте, вона такий просто скважину там має під тим. І ця маленька дівчинка, ну насправді це такий у нашій виставі монстрик. Те, що вона виробляє з головним героєм, ну не кожна людина це може витримати. Насправді. Бачите, як ми інтригуємо, як ми хочемо, щоб ви прийшли на нашу виставу, щоб подивилися, про що йде мова. Дар'я, ну вас вже так розхвалили, мені вже так цікаво. Наскільки відрізняється от ваша героїня, ваш персонаж від вас в реальному житті? Чи не складно було вжитися все ж таки в цю роль? Ну, як, вона теж жінка. Тобто вже щось є. Вже щось є спільне. Так, є спільне. Але... Я не знаю, мені якось легко поставити себе на місце чужої людини. Запропоновані умови. Так, обставини. І я прочитала, зразу зрозуміла. Просто воно вже в мене тут. Але тепер якийсь такий клубочок. Але тепер я приходжу до роботи і буду нитку одну витаскувати, другу. І таким чином цими питаннями... питати, чому вона це зробила, чому вона так робить. Тоді я її більше розумію. І це як читати книгу. Книгу ви читаєте книгу, і ви так задумуєтесь про персонажа, ви вже якби він, і ви думаєте, а як би я поступила на цьому місці. Це десь те ж саме. І плюс якась пластика, якісь вже речі, яким ти навчився вже в університеті, але чи просто на практиці в театрі, там посмішка, гарний костюм, і все це дає. Костюм мені дуже допомагає, до речі. Коли я одягаю костюм, то я вже розумію, я дивлюся на себе в дзеркало і все. Це вже інша людина, я так бачу. Ой, як я люблю кривлятися перед дзеркалом, це мені так допомагає. Це, мабуть, допомагає. З костюмом одягається образ. Все, і ти вже... А от цікаво, Даша, ти здатна на такі вчинки, як твоя героїня? Можливо, я не знаю. Я так і знав. Чи тяжко, наскільки тяжко не засуджувати свого героя, от якщо це, наприклад, негативний якийсь персонаж? Ніколи не можна засуджувати свого героя. Ти його оправдовуєш. Це навіть такий, як психологічний прийом. Якщо головний персонаж фільму, наприклад, він виконує погані вчинки. Але так як він головний персонаж, то ми йому співчуваємо, навіть якщо він робить погане. Це ми вболіваємо за нього, ми його розуміємо, чому він так зробив. Тепер я розумію, чого, тому що в нього там погане дитинство було чи щось таке. Тобто і так кожен актор, він виправдовує свого персонажа, навіть якщо він виконує погані вчинки. У кожного героя, будь він хорошим, будь він негативним, у нього є своя правда. Так. Якщо він так поступає, значить щось йому каже, що отак правильно робити. Ну, вони говорять про те, що кожен актор має бути адвокатом своєї ролі. Так. І таке поняття, як погано і добре, це дуже
суб'єктивному. Так. Ми вже трішечки заторкнули тему от саме акторів кіно і акторів театру. Ви вчилися саме на акторку кіно. І, мабуть, багато хто з тих, що мріють бути акторами, вони мріють, як ви вже казали, про Голлівуд, зйомки в серіалах і так далі. Чим все ж таки ще відрізняються ролі в кіно і ролі в театрі? В чому полягає ця різниця? Живе спілкування. Це театр, це живе спілкування. За кадром, ну це за камерою, воно, ясна річ, трошки відрізняється. Великого досвіду я в цьому не маю, але ну, я просто знаю. Що складніше, на вашу думку, все ж таки? На мій погляд, складніше – це театр, це живе спілкування. Ми нещодавно про це говорили. Півтори години ти спілкуєшся з глядачем без зупину, ти тримаєш цю нитку, цю думку, яку ти повинен кінцеву думку донести до глядача. Яким шляхом ти до неї йдеш, нікого не цікавить. Навіть якщо ти щось випускаєш, глядач обов'язково тримає думку за хвостика і йде за нею, і слідкує. Якщо ти щось випустив, у нього виникають питання, чекай, що таке обрив? Нема тої цепочки, нема зцепочки, розумієте? Тому це складніше. Це складніше в театрі, ніж в кіно. Ну, але і приємніше. Під час вистави йде такий потужний обмін енергетикою. Качається туди, звідти, яка б не була складна роль, як би ти там не розривався, те, що потім віддає тобі глядач, воно настільки компенсує твою затрату. От, і це відчуття просто величезної ейфорії, такого катарсіса. Насолоди, сталося, відбулося. Це дуже прекрасні моменти в житті кожного актора, хто це переживав. Це така причина, чому я пішла в театр все-таки, а не в актора кіно. Але я не знаю, може в майбутньому. Ну, її кликали в Голлівуд, вона каже, ні, каже, у мене тут мала сцена. Тут мала сцена, камерний формат. Коли ми на фіналі, на поклоні, бачимо, ну, у нас є досвід малої сцени, власне, рік назад ми випустили «Спадкоємця», зараз «Круті віражі», і в тій виставі, і в цій виставі герої доводять глядача до сміху, до сліз. І коли ми бачимо оці, от, вибачте, сопельки, сльозки, і тут стає тепло, добре, все-таки ми досягли своєї мети, ми розказали їм цю історію, і вони, власне, почули її так, як ми хотіли їм розказати. Вони відчувають те, що і ми, кожен по-своєму, звичайно, хтось більше, хтось менше, хтось більш вразливий, але факт стався. І оцей момент, момент істини, який виникає на поклоні, це, мабуть, через то і варто працювати, варто мучитись, варто потіти, варто сваритись, варто переживати. Ну, актори взагалі – це люди, які фанатично віддані своїй професії. Не секрет ні для кого, що це невеличкі зарплатні, на жаль, на велику жаль. Ми сподіваємося, що колись, можливо, ну, Дар'я 100% доживе до того, все зміниться. Але актор працює заради задоволення. Він за оплески, він за класну роль, він душу продасть. Він піде за режисером, він буде вдячний на віки вічні. І спробуй потім його не взяти ще раз у виставу. Ти враг номер один, ворог. До речі, стосовно театру і кіно, у кожної сфері є свої нюанси. Коли ми практикували роботу на камеру, я столкнулася з такою проблемою, що я не, ну, треба було сісти і відіграти, наприклад, 2 хвилини сюжету, який починався зсередини. Тобто в мене нема цієї години, яку я відіграла. Нажитого стану. Так, я маю сісти і відразу відіграти цей стан, наприклад, заплакати, чи якусь драму, чи засміятися щиро. І от тоді я зрозуміла, що це теж не дуже просто. Тобто, і ти бачиш перед собою просто машину, це не людина, яка дивиться, яка теж тобі дає якусь енергію. Тобто в кожній сфері є свої складнощі. Ну, потім в кіно буває таке, що в кіно треба вміти чекати. Тобі можуть зробити грим, ти приїхав в 6 ранку на майданчик знімальний, одягли костюм, можеш просидіти день, правда, вони чесно платять за це, от, і не вийти.
Ага, ну буває. Тебе годують, чайок, ну там теж такі залежність від того, який у тебе статус, яку роль ти граєш, чи звідки ти актор, які в тебе регалії. От, але можеш просидіти день і не вийти. Це теж насправді дуже складно. Дуже складно. Потім, ну, кіно ж це ж такий натуралізм, скажімо так. Тебе можуть кудись у багно якесь засунути, і ти будеш лежати там 64 дублі це робити. І... Тобто потрібно бути готовим до складнощів. Ваша професія справді викликає повагу і захоплення. Мені надзвичайно було цікаво поспілкуватися з вами, почути вас і дізнатись дуже багато нового для себе. Ви заінтригували вашою прем'єрою і виставою, тому я бажаю вам успіху, вдало, щоб ця подія вдало відбулася. Я сподіваюся, що в мене буде нагода. Так, прийти і побачити це вживу, тому що мені вже надзвичайно цікаво. Я вам дякую за приємну розмову. Сподіваюся, що ми ще не один раз побачимося. Дякуємо вам. Дякую. Сьогоднішні гості просто захопили своїми розповідями про акторське життя, тому чекаємо на прем'єру їхньої вистави. А я бажаю вам всього найкращого і до наступної зустрічі в програмі «Шоурум».